працевлаштування за кордоном є дуже поширеним явищем серед наших співвітчизників. Найчастіше для підбору вакансії звертаються до спеціалізованих агентств-посередників. Перш ніж підписувати договір з посередником, рекомендую звернути увагу на наступні моменти, оскільки в даній сфері, на жаль, можна наштовхнутися на шахраїв. Перш за все, необхідно перевірити наявність ліцензії у кадрового агентства. Весь перелік ліцензіатів розміщений на офіційному сайті Міністерства соціальної політики України. Крім того, відповідно до ліцензійних умов, рекрутери не мають права вимагати оплату пошуку підбору вакансії. Оплатними є оформлення документів, проїзд, а не підбір вакансії. Тому вимога сплатити наперед гроші за підбір вакансії повинна вас насторожити. Слід звернути увагу на те, що деякі країни Європейського Союзу дозволяють працевлаштування без оформлення візи. Але ми рекомендуємо для роботи за кордоном вимагати оформлення робочої візи. Ви маєте право вимагати повну інформацію про роботодавця, зокрема про його повне найменування, місце знаходження, а також про умови праці, оплата праці, проживання. Якщо рекрутер надає тільки загальну інформацію про роботодавця, то рекомендую вам звернутися до іншого кадрового агентства. Крім того, шахраї найчастіше не вимагають підтвердження своїх навичок у працівників. Вони зацікавлені в тому, щоб залучити якомога більше людей, які заплатять гроші, а не в тому, щоб забезпечити роботодавця кваліфікованими кадрами. У випадку, якщо ви перевірили вашого посередника і з урахуванням вищезазначеного мною у вас немає до нього претензій, все одно рекомендую уважно вивчати всі документи, які ви підписуєте, зокрема договір. За необхідності звертайтеся до юристів. І на сам кінець звертаю увагу на те, що роботодавець або його представник не має права вимагати від вас оригіналу вашого паспортного документа. Не передавайте нікому ваші паспорти з метою уникнути в майбутньому великих проблем.